Ганна Осадко втратила чоловіка в липні 2022 року. Олександр загинув на Донеччині, рятуючи побратима. Цього року Ганна видала книжку спогадів про чоловіка «Сім цукерок» із Гайдельберга. Розповідає, написала її в Німеччині. Це є дуже особиста книга. І де, ну, сюжет починається так, що зі мною була донька тоді, коли вона вже була змушена їхати в Україну, вона мені купила коробочку цукерок, там було 7 цукерок дуже вишуканих, з різними смаками особливими. І каже, мама, ти нараз ці не їш, ти коли щось собі згадаєш таке класне, позитивне про тата, і ти тоді можеш її з'їсти. І я подумала, що це дуже хороший досвід, який може допомогти пригадати і відтворити ці емоції. Таким чином, каже Ганна, 7 цукерок – це 7 спогадів про загиблого чоловіка. Про один із них жінка розповідає. Перший був такий, що ми тільки одружилися, і ми жили на зйомній квартирі, і якось був травень, і злива почалася страшна, і ми за щось посварилися. А то ще ж молоді, там емоційні, там все-все. Він все сказав, я йду, в ніч все, пішов, я сижу, плачу, там злива, думаю, що ж він там зараз мокне, ай. І за годину він повертається, сміється, весь мокрий і тримає ось такий оберемок бускуда, який він десь наламав, і каже, ой, вибач мене із тим буском. Ну, такий начебто звичайний факт, але я згадуючи його, я постійно посміхаюся, бо це от, я просто бачу цей от теплий травневий дощ і ця хмара буску. Ганна досі має записи останніх телефонних розмов з Олександром, а ще зберігає його останній подарунок. Остання його посилка, яку я вже отримала буквально за 2 дні до його загибелі. І ну, там були якісь його речі приватні, і зверху лежав ось такий конвертик, де написано «Люблю, цілую, обнімаю» і от гілочка шипшини. Ганна розповідає, Олександр любив літературу. Не лише багато читав, але й сам писав тексти. Свої твори публікував в інтернеті під псевдонімом Стах. Після загибелі чоловіка Ганна опублікувала збірку його оповідань та новел під назвою «Жити, не можна померти». Коли книга вже вийшла, я передала цю книжку Сашковим побратимам, вони її прочитали, і оце вони мені повернули всіма підписами їхнього взводу. Пам'ятаємо, і всі-всі хлопці, які з ним служили. Це така в мене дуже важлива для мене книжка, що воно пішло далі, і всі знали, хто біля них був. Ганна каже, хоче подякувати не лише побратимам Олександра, але й усім захисникам України. Я хочу, щоб пам'ять про кожного була в серцях на довгий-довгий час, пам'ять і вдячність. Ірина Моргун, Людмила Пиріг, Максим Сказків, Андрій Бодак. Суспільне новини, Тернопіль.